поступил приказ по всем лагерям прессовать бандеровцев. До них бунтов не было. Бандиты с Западной. У них другая Украина. Какая? Другая. Не наша. Не советская. Повоєнний період 1947 рік. Він бореться за вільну Україну та проти тоталітарного режиму. Воїн УПА Данило Червоний потрапляє до сталінської тюрми, де переживає всі кола пекла. Від каторги до зради та відчаю він ілюстрація справжнього українського героя. Потреба в українському герої після Майдану, після російської агресії виникла гостро. Фільм був схвалений ще в 13-му році, ще за до місця до Майдану, потім поставили на паузу із зрозумілих причин. А коли перезапустили проект, ми зрозуміли, що фільм дуже актуальний. Третя частина розповідає про те, як українські повстанці потрапили в табір, підняли там повстання і втекли з в'язниці. Затятим ворогом Данила Червоного у фільмі виступає начальник табору. Цю роль зіграв ужгородець Олександр Мавріць. Каже, працювати на майданчику було комфортно, а фільм відкриває одну з головних сторінок української історії. Знаю, що багато з вас недобитків вірять в Бога. Ви думаєте, що він вас захоронить? Тільки тут для вас Бог єдин в трьох лицах. І цей Бог я! Ще однією особливістю, як кажуть творці фільму, є акторський склад. Режисер Заза Буадзе з посмішкою розповідає, що в'язні у фільмі фактично грають самі себе. Там є такий персонаж, який в ітогі став бригадиром на шоке, у нього було три ходки. І коли там через три тижні він став приходити в очках із кейсом, з портфелем, в якому нічого не було, але просто йому треба було там держать этот кейс в портфеле, потому что он был бригадиром. Три ходки, налетчик. Ну вот на наших глазах менялись судьбы. Стрічку зняли в Кривому Розі. Там добувають червону руду, тому як найкраще місто і підходило за сценарієм. Над локаціями щодня трудилося півсотні працівників впродовж 4 місяців. Було 2 великих об'єкти, це була найбільша складність – знайти об'єкт ГУЛАГ. Тому що не існує, слава Богу, в Україні ГУЛАГів. И мы полностью его построили, на это ушло 4 месяца, 50 рабочих каждый день трудилось. Это был громадный объект, который потом превратился даже в туристический, ну, сейчас, правда, его разобрали, но какое-то время туда ездили туристы. Із Закарпаття розпочався промотур «Червоного». Загальнонаціональну прем'єру фільму українські глядачі з усіх куточків України побачать на День Незалежності 24 серпня. А під кінець прес-конференції автор роману Андрій Кокотюха відкриває секрет, чим же закінчиться фільм. Українці не вб'ють. Досить вбивати українців. Досить помирати красиво під красиву музику. Українці повинні жити, українці повинні перемагати, українці повинні любити, здобувати своє життя в своїй країні.